Разом долати перешкоди. Підтримуючи таке гасло, вже давно існує громадська організація «Школа Ірини». Тут великою родиною професіоналів та батьків займаються реабілітацією дітей з вадами здоров'я. Наразі ця організація шукає кошти для ремонту приміщення, куди в майбутньому вони планують переїхати. Та де саме в подальшому займатимуться з особливими дітьми та до кого звернулись за фінансовою підтримкою, розповість Ілона Безпалова. Школа Ірини у Павлограді існує вже 10 років. Її створили, аби допомогти особливим дітям адаптуватись у сучасному світі. Протягом багатьох років приміщення, у якому вони знаходились, не влаштовували ні батьків, ні керівників організації. Врешті-решт виконком звернувся до депутатів з проханням передати у комунальну власність приміщення інфекційного відділення 7-ї медсанчастини, на базі якого згодом і має розміститись школа Ірини. Однак після того, як організація візьме в оренду це приміщення, їм доведеться там провести чимало ремонтних робіт, аби вихованцям було затишно и комфортно. Провести ремонты все, провести ремонты сетей, это сети отопления, водоснабжения, водоотведения. И сделан уже на сегодня проект по ремонту и реконструкции этих и сетей, и зданий под выполнение тех программ, которые есть у школы Ирины по социальной адаптации этих детей, помощи их родителям. Есть получена експертиза на этот проект. За словами нардепа, спільними зусиллями можна вирішити будь-яку проблему, тим паче ту, яка стосується особливих дітей. Я вижу, что вырисовывается комплексное решение, не называю это проблемой, комплексное решение вопроса, с которым обратились и руководители, и родители детей, которые сегодня ограничены в своих возможностях. Представники депутатського корпусу та очільник міста Анатолій Вершина також не залишаються осторонь проблеми. Вони неодноразово зустрічались із головою громадської організації, аби разом вирішити, де взяти відповідні кошти на ремонт. Городской совет, депутаты не будут уходить от решения этого вопроса, они будут поддерживать. В какой степени? Мы с ним разговаривал, я им говорил, что мы будем вместе заниматься теми же самыми привлечениями каких-то там грантов, инвестиций, еще чего-то, потому что все на бюджет возложить. У нас на сегодняшний день бюджет только социальные выдатки, можно сказать, зарплата и все. Громада не развивается вообще. То есть, все идет на зарплаты и все. Так что надо изыскивать где-то возможности. Мы договорились, что я буду сейчас работать и с областной радою, мы будем работать и по другим направлениям. Голова громадської організації «Школа Ірини» сподівається, що за допомогою небайдужих людей вони відремонтують довгоочікуване приміщення і дітлахи нарешті отримають необхідні умови для своєї реабілітації. Мы шли разными путями, много вариантов было. И сейчас, получается, мы подошли именно к тому моменту, когда все нюансы юридические, территориальные, все остальное уже решено. Осталась самая малость, скажем так, это найти именно финансирование. Слід зазначити, що у школі Ірини навчаються діти із вадами фізичного та розумового розвитку. Навчання та виховання відбувається за спеціальною програмою. Із дітьми працює психолог та логопед. У минулому навчальному році у школі Ірини навчалось близько 30 дітей. Ілона Безпалова, Олександр Балабанов. Новини ПТРК.